Ремонт обласного центру нейрохірургії та неврології планують завершити до кінця поточного року. Перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький зауважив, що цей рік можна вважати дуже плідним для розвитку медичної галузі Закарпаття. У межах національної програми «Доступна медицина» в області збудували і реконструювали 52 амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Завдяки ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво» модернізували 8 приймальних відділень радіологічного відділення Закарпатського протипухлинного центру і закупили для закладу перший в регіоні лінійний прискорювач.